у Києві. З 13 по 15 вересня. Слідкуй за новинами з форуму у прямих включеннях та репортажах офіційного медіапартнера Радіо НВ. В Україні 17 година. Радіо НВ. Нові люди. Новий погляд. Нові справи. Новий світ. Радіо НВ. Дізнайся нове. Вітаю в студії Костянтин Лінчевський. Новини. Президент Порошенко в інтерв'ю житомирському телеканалу СК1 зазначив, що змінами до Конституції щодо закріплення курсу України на європейську та євроатлантичну інтеграцію має бути вже в преамбулі чітко зафіксовано завдання для президента, Верховної Ради та уряду. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Порошенко нагадав, що згідно із соціологічними опитуваннями, більшість українців підтримує європейський і євроатлантичний рух України як ключовий фактор гарантування безпеки держави. За словами президента, НАТО виявилось, на відміну від Будапештського меморандуму та інших документів, єдиним можливим і ефективним інструментом для гарантування національної безпеки. В російській православній церкві заявили свій рішучий протест і глибоке обурення у зв'язку з повідомленням про призначення двох екзархів Константинопольського патріархату в Києві. Таке міститься в заяві на офіційному сайті Московського патріархату. В РПЦ заявили, що рішення про призначення екзархів ухвалене без узгодження з патріархом московським і митрополитом київським і є грубим нехтуванням церковними канонами. Такі дії заводять у глухий кут відносини між російською та Константинопольською церквами, створюють реальну загрозу єдності всьому світовому православ'ю. Відповідь Московського патріархату буде найближчим часом, наголошується в заяві РПЦ. Печерський райсуд Києва зобов'язав державу Україна в особі Кабінету міністрів і Державної казначейської служби відшкодувати сім'ї переселенців матеріальну та моральну шкоду. Про це йдеться в постанові, опублікованій в єдиному реєстрі судових рішень. Загалом сім'я повинна отримати 24,5 мільйона гривень. З них майже 8,5 і 16,5 мільйонів за два зруйнованих будинки, 500 тисяч за рухоме майно, яке перебувало в будинках, по 10 тисяч моральної шкоди і близько 3 тисяч за проведені в ході розслідування експертизи. На даний момент Кабмін і Держскарбниця можуть оскаржити це рішення в апеляційному суді. Голівудські зірки та журі 75-го Венеціанського кінофестивалю закликали Росію не допустити смерті українського режисера Олега Сенцова і звільнити його. Про це повідомляє «Франс-24». Актриса Наомі Уоттс, актор і режисер Крістоф Вальц разом з Гільєрмо Дель Торо у п'ятницю попросили Кремль звільнити кінорежисера, який відмовляється від їжі у в'язниці на півночі Сибіру вже протягом 118 днів, йдеться в повідомленні. Журі основного конкурсу 75-го Венеціанського кінофестивалю занепокоєне фізичним станом Сенцова. В Дніпрі з нагоди Дня міста організували 10-тисячну карнавальну ходу «I love Дніпро». Рух від центральної площі Героїв Майдану головним проспектом міста почали організованою колоною за участю військових духових оркестрів, байкерів, ретро і смарт-автомобілів. Дніпровську ходу вже офіційно зареєстрували як рекордну за кількістю учасників представники Книги рекордів України. День міста в Дніпрі відзначають традиційно два дні. Більше новин читайте на порталі NV.UA. Костянтин Лінчевський, служба інформації Радіо НВ. Дізнавайтесь нове. Година економіки на Радіо НВ. Олег Гавриш та Андрій Юхименко. Гроші вперед. Вітаємо у студії Андрій Юхименко та Олег Гавриш. Це програма «Гроші вперед». Головні економічні та бізнес-новини країни. Поговоримо о тому, що вони означають для кожного з нас. А почнемо ми з огляду та обговорення головних новин минулого тижня, які ми підготували разом із журналістами ділового порталу NV Business. Тож до новин. Нацбанк підвищив облікову ставку до 18% річних. Регулятор пояснює це тим, що потрібно досягти цільових показників інфляції. Цього року це 8,9%, а наступного 5%.
НБУ побачив загрози того, що ця мета не буде досягнута, адже до кінця року очікується підвищення тарифів для населення, а також високий попит на споживчі товари. Ну, по суті, вибрали сценарій, скажімо так, дуже консервативного розвитку, да? Тобто, хочуть утримати інфляцію і при цьому ставить, собственно, облікову ставку, увеличивает учетную ставку до 18%, что в конце концов приведет к тому, что деньги будут дорогие, инвестиций будет недостаточно, и мы будем иметь проблемы с экономическим ростом. Скажем так, консервативный сценарий розвитку подій. Совершенно верно. А тим часом державний бюджет України не дорахувався доходів. До державної скарбниці надійшло минулого місяця на 2,8 мільярдів гривень менше, ніж очікувалося. Це усього 3%, але тенденція дуже погана. На такі ж 3% недовиконаний держбюджет за результатами 8 місяців. Є цікава деталь. За цей період надійшло 607,5 мільярдів гривень, або на 15% більше, ніж минулоріч. Тобто, що виходить? Збираємо більше, але однак мало. Я так понимаю, что у нас значительно увеличились расходы. Фактически у нас бесконтрольно поднималась в этом году размер пенсии, размер зарплат у нас поднималась, минимальная зарплата. Это хорошо, что сейчас правительство решило поднять все-таки в связи с переговорами с МВФ там, всего на 10% размер минимальной зарплаты на следующий год. Потому что если бы это было понято так, как хотели, там, скажем, Федерация профсоюзов Украины на до 7 тысяч гривен с копейками, это было бы совсем катастрофой. То есть фактически мы тратили как не в себя. Мало того, если мы возьмем там инфраструктурные проекты, такие как средства дорог и все остальное, это тоже значительно выросло. То есть траты растут, и они растут часто, я завжди люблю порівнювати це із сімейним бюджетом. Якщо у вас мало грошей, треба думати або де більше заробляти, або де як менше витрачати. Я думаю, що тут схожа картина. Ось хороша новина для України з Швеції. Парламент країни виступив проти Північного потоку-2. Про це повідомили місцеві ЗМІ. Так, більшість парламентарів виступили за припинення будівництва газопроводу, а депутати наполягають на тому, що ЄС повинен втрутитися в проект Північного потоку-2, частина якого повинна пройти через територіальні води Швеції. Вже вторая страна, після Данії, яка, в принципі, стала на сторону України здесь, і є дуже великий в этом плюс. Единственная проблема, если сама Украина ничего не сделает для того, чтобы все-таки неким образом установить Северный поток-2, речь идет о том, что нужно создать консорциум, в конце концов, на базе нашей ГТС, пригласить западных инвесторов, запустить этот проект. И тогда мы сможем нормально конкурировать, скажем так, и предложить конкурентное некое преимущество. Потому что, да, возникают сложности у русских, но они будут искать все возможные пути для того, чтобы их обойти. И, в конце концов, Украина – это единственный вариант, который мы можем здесь применить, это, собственно, нормальным образом приватизировать нашу ГТС, по крайней мере, часть ее пригласив сюда западных инвесторов, сделав ну, вообще, в принципе, ненужным сам проект обходных газопроводов для потребителей газа в Европе. Потому что с Россией мы не договоримся, это очевидно. Ну и кілька важливих новин з реального сектору економіки. Кабінет міністрів нарешті призначив конкурс продажу Центренерго на кінець листопада цього року. Про це повідомив виконувач голови фонду Держмайна України Віталій Трубаров. Наскільки це хороша новина, побачимо. Адже поки що потрібно призначити умови, визначити ціну, потім починати конкурс. Ну, к сожалению, в этом году у нас был запланирован достаточно большой объем поступления от приватизации, он совершенно не выполняется, то есть вообще нет, в принципе, каких-то оснований утверждать, что будет выполнен план приватизации в этом году, такой масштабный, который нарисовали. Между прочим, тем часом Трубаров... Одна из причин, почему не наполняется бюджет. Але тим часом Трубаров обіцяє, що ще в грудні 2018-го гроші від продажу потраплять до бюджету. Ну що ж, побачимо. Французька компанія Auchan вивчає перспективи будівництва офісів та житла в Україні. Ми переходимо від компанії, яка працює винятково в сфері комерційної торговельної нерухомості, і стаємо міжнародним девелопером, який працює у всіх сферах нерухомості, повідомила комерційний директор Citrus Україна Анна Корягіна. Що входить до французького холдингу? Ну, я считаю, что положительная, безусловно, новость, и это хорошо, что приходят международные компании в нашу страну, и ярким примером тут может служить долгожданный приход в Украину компании Ryanair. И у нас есть сюжет на эту тему, давайте послушаем. Авіакомпанія Ryanair розпочала свою роботу на українському ринку. 3 вересня в міжнародному аеропорту Бориспіль приземлився її перший літак. В
коментарі виданню «Нове время» міністр інфраструктури України Володимир Омелян заявив, що розглядається як однозначну перемогу. Вихід РНР дає те, що в українському ринку працюють найбільш авіакомпанії світу і Європи. Це чіткий індикатор для багатьох інших компаній, не лише в авіаційній сфері, а в будь-які інші, що можемо працювати, що працювати. І саме Україна – це чудова площадка для розвитку бізнесу. Бо ми бачимо, що було не все бажання України залучити цю авіакомпанію до себе, але було чітке бажання РНР на український ринок, який вони оцінюють мінімум 16 мільйонів пасажирів лише для себе. Експерти також підкреслюють плюси виходу Ryanair на український ринок, говорить директор Friendly Avia Support Олександр Ланецький. Выход Ryanair на украинский рынок – это однозначно усиление конкуренции. Мы это уже видели в прошлом году, когда авиакомпания только объявила о выходе, но так и не вышло. Но в среднем билеты на рынке упали примерно на 20% стоимость билетов. То в этом году, я думаю, стоимость еще сильнее упадет, еще сильнее усилится конкуренция, и абсолютно все участники почувствуют это. Прихід Ryanair був не таким простим. Зокрема, компанія не змогла почати працювати з жовтня минулого року, оскільки не отримала ті умови, які вимагала. Адміністрація аеропорту Бориспіль відмовилася давати їй персональні знижки. В результаті тривалих переговорів і тиску Мінінфраструктури аеропорт все ж ввів преференції абсолютно для усіх авіакомпаній, включно з Ryanair. Тепер, на думку гендиректора аеропорту Павла Рябікіна, це може призвести до збитків підприємства. Для того, чтобы дать ныне действующую систему тарифов, пришлось изменить некие базовые ставки. В прошлом году был понижен пассажирский сбор с 17 до 13 долларов на пассажира. Это означает, что в чистом виде аэропорт в этом году недополучит при 12 миллионов человек 24 миллиона долларов. Міністр інфраструктури Володимир Омелян не погодився із цим тезисом. Бачите, ця версія широко обговорилася в пресі минулого року, але після проходу Ryanair, навпаки, вони будуть генерувати додатковий прибуток. І ці всі побоювання були безпідставні, врешті були просто спекуляції. Авіакомпанії заходять на ринок Борисполя на таких самих умовах, немає жодної дискримінації чи якогось ексклюзиву для будь-якої з них. Тобто у всіх є однаковий ринковий підхід. У свою чергу у Бориспілі у відповідь зазначають, що Ryanair всього на 1% збільшить обсяг перевезень пасажирів, що безумовно не дозволить покрити збитки, які підприємство отримує від введених знижок. Тим не менш, директор компанії Friendly Avia Support Олександр Ланецький впевнений, що система знижок дозволить залучити в аеропорт додаткові авіакомпанії, які збільшать його завантаження. Я думаю, із більш-менш реальних лоукостерів, кого тут нету, їх може з'явитися в ближайші год-два, це Norwegian, норвезька авіакомпанія, яка зареєстрована в Норвегії і Великобританії, 34-й лоукост по перевозкам в цьому самому. В Европе. Вот их реально, думаю, стоит ожидать. Они уже не первый год ведут переговоры как с киевскими аэропортами, так и с некоторыми региональными. Отже, головна подія на ринку авіаринку відбулася. Що насправді це дало Україні і як далі розвиватиметься ситуація, поговоримо з головою Офісу Національної інвестиційної ради при президентові України Юлією Ковалів. Добрий день. Вы принимали участие, насколько я знаю, в переговорах про выход лоукоста в Украину, собственно, почему вас позвали. И первый вопрос, соответственно, что даст выход Ryanair на рынок? Зачем вообще она нужна? Ну, в першу чергу, якщо ми зараз зайдемо на сайт Ryanair, уже на сьогодні, навіть без тих знижок, які компанія оголошувала перед запуском першого рейсу, на сьогодні в середньому квиток можна купити від 20 до 30 євро. В першу чергу, воно дасть нам всім разом набагато дешевші квитки, якщо ми готові заздалегідь планувати свою подорож. Будь-який ловкост працює за системою, де є дуже багато дешевих квитків наперед. Але, звичайно, якщо ми хочемо купити цей квиток на завтра, він буде коштувати приблизно так само, як і в інших авіаперевізників. Що нам дасть, крім цього, це конкуренцію. Ми на сьогодні, ми бачили там, в процесі переговорів, що конкуренція, як правило, на жаль, не дуже вітається в Україні. Крім того, на сьогодні ми бачимо активний ріст пасажиропотоку через аеропорти в Україні. Якщо ми подивимося на перше півріччя цього року, то пасажиропотік вже у нас виріс на 23%. При цьому аеропорт Бориспіль на сьогодні є одним з аеропортів, який найшвидше росте у всій Східній Європі.
Тобто ситуація не така вже однозначна з боку. Давайте ми поговоримо з вами трошки пізніше. Зараз у нас є експерт, до якого дозвонилися. Він зараз нам розповість про річ, яка дуже цікавить усіх наших слухачів, а саме про долар. На цьому тижні курс гривні на Міжбанку перетнув психологічний рівень 28,5 гривень за долар. Але потім дещо вгамувався. Нацбанк навіть не продавав, а купував валюту. Офіційний курс на кінець тижня склав 28 гривень 26 копійок за долар. Зараз на лінії експерт, аналітик компанії «Атлант Фінанс» Юрій Нетьосаний. І ми розпитаємо, що ж впливатиме на курс наступного тижня. Здравствуйте, алло, Юрій. Доброго дня всім. Так. Скажіть, будь ласка, ваш прогноз курсу долара на следующую неделю. Що нам ждати? Ми очікуємо, що наступного тижня долар по відношенню до української гривні буде в діапазоні 28-28,5 гривень за один американський долар. І більшою мірою на курс будуть впливати рішення Міжнародного валютного фонду щодо виділення або не виділення наступного траншу для України. От. Ну і в сущості транш буде не виділений, що у нас буде? Ну, в випадку, якщо МВФ прийме рішення про невиділення наступного траншу, головним гравцем на ринку буде Національний банк України, який, в принципі, буде зменшувати золотовалютні резерви і продавати валюту на Міжбанку, а також, як він зробив минулого тижня, скажімо, підвищувати облікову ставку для того, щоб зменшити кількість ліквідність в банківській системі, тим самим зменшити тиск на національну валюту. Ми в принципі, очікуємо, що якщо траншу не буде, то Національному банку вдасться втримати в цьому році курс до 30 гривень за один американський долар. Ну що ж, дякуємо вам за такий прогноз, а ми мусимо перерватися на новини. Нагадаю, що це програма «Гроші вперед», і з нами у студії Юлія Ковалів, керівник Офісу Національної інвестиційної ради при президентові України. Не перемагайтеся. Христина Роман. Історії успіху. Кожен підприємець має розуміти, перш ніж отримати результат, потрібно віддати справі всі свої сили і можливості. Це постійно повторював засновник одного з найпопулярніших брендів одягу H&M Стефан Персон. Наприкінці 40-х років його батько створив магазин жіночого одягу в Швеції. Саму бізнес-модель чоловік запозичив в американців, які любили якісні, але дешеві речі. Натомість у Швеції в ті часи переважали елітні магазини. Тому магазин одягу з доступними цінами одразу припав до душі шведським жінкам. Пізніше Персон-старший запросив до співпраці бізнесмена Мауріця від Форса. Разом вони відкрили крамниці по всій країні і почали продавати ще чоловічий одяг та аксесуари. Оновлений бренд назвали Hennes & Mauritz. Отримавши дві вищих освіти, Стефен Персон вирішив розширити бізнес батька. Спершу Персон-старший скептично ставився до амбіцій сина – завоювати світові ринки. Однак вирішив дати йому шанс. Підкорювати світ почали з Великої Британії. Аби зацікавити покупців, Стефен Персон особисто стояв на вході і роздавав платівки шведського гурту «Абба». Він говорив: «Заходьте ще, у мене таких платівок чимало». Покупцям сподобався цей трюк, тому з кожним днем черга до магазину ставала все більшою. Попри те, що раніше Персон-молодший не мав жодного досвіду у бізнесі, він швидко розвивав філії H&M у Лондоні. Уже за кілька років батько повністю довірив йому управління компанією. Незабаром бренд зайшов на ринки багатьох країн Європи, а також Китаю та Австралії. Експерти зазначали, що жодному європейському бізнесмену не вдавалось так швидко завоювати ринок Сполучених Штатів Америки. У своєму бізнесі Персон також зробив ставку на зірок. Вони постійно брали участь у рекламних кампаніях бренду. Зокрема, купальники демонструвала співачка Кайлі Міноук, нижню білизну, супермодель і секс-символ 90-х Анна Ніколь Сміт. Крім того, обличчями H&M була співачка Лана Дель Рей. Лімітовані колекції для бренду створювали провідні дизайнери Стелла Маккартні та Карл Лагерфельд. Невдача з залученням зіркового дизайнера спіткала H&M лише один раз. Колекцію поп-діви Мадонни покупці не оцінили.
Тоді Персон звернувся до італійського кутюр'є Роберто Кавалі. Світ моди був дуже здивований таким рішенням. Однак Кавалі пояснив, що йому було б цікаво піти на експеримент і створити недорогий одяг. Зараз у 30 країнах світу працює 1500 магазинів шведського бренду. Навіть герої популярної гри The Sims 2 вдягнуті в одяг H&M. Для цього створили спеціальний додаток, до якого увійшли понад 60 моделей одягу. Влітку 2018-го перший магазин бренду з'явився і в Україні. Христина Роман. Історії успіху. Щоденно. На радіо НВ. Радіо НВ. Нове завжди. Вітаю в студії Костянтин Лінчевський. Новини. Лідер КНДР Кім Чен Ын підтвердив готовність приїхати до Росії. В подальшому планується узгодити місце і час дипломатичними каналами. Про це заявила спікер Ради Федерації Росії Валентина Матвієнка. За підсумками переговорів з північнокорейським лідером, передає РІА Новості. Не раніше Матвієнко повідомила, що передала Кім Чен Ыну послання від російського президента Владимира Путіна. Українець Сергій Стаховський разом з австралійцем Метом Рідом стали переможцями парного тенісного турніру ATP Challenger у французькому Касісі. У фінальному матчі вони обіграли Марка Андреа Хюслера зі Швейцарії та португальця Гонсало Олівейру. Наступного тижня Стаховський візьме участь у складі збірної України в матчі Кубка Девіса проти команди Португалії. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман привітав Дніпро з Днем міста фотографією Києва. Так голова уряду опублікував у Фейсбук привітання Дніпра з Днем міста, але на фото була зображена українська столиця. Зокрема, на світлині був лівий берег Києва і міст Патона. Користувачі мережі відразу ж помітили цю безглуздість і безжально прокоментували пост Гройсмана. Станом на зараз помилку з зображеннями міст вже виправили. Костянтин Лінчевський, служба інформації Радіо НВ. Дізнавайтесь нове. Реклама. Українська система безпеки «Аякс» визнана найкращою в Європі. Хочеш отримати її безкоштовно? Замовляй охорону для оселі в «Шериф». Безпека – це «Шериф». Деталі на сайті sheriff.com.ua. Реклама. Телефон комерційної служби Радіо НВ 044 237 07 20. Олег Гавриш та Андрій Юхименко. Гроші вперед. А ми продовжуємо. Нагадаємо, що це програма «Гроші вперед», якій ми розповідаємо про найважливіші економічні та ділові новини тижня і про те, що вони означають для кожного з нас. Сьогодні у нас в студії руководитель Офісу Національного Санкційного Совета президента України Юлія Ковалєв, і ми з ней говоримо про прихід в нашу країну РНР і інших глобальних інвесторів. Вопрос к вам, собственно, следующий. Существует мнение, что Борисполь только потеряет из-за того, что произошло. Но мы знаем, что, грубо говоря, вышел РНР, да, и Борисполь был вынужден дать ему достаточно серьезную скидку не только ему, но и другим операторам в аэропорту. Фактически аэропорт, как они утверждают сами, да, недополучит прибыль заведенных скидок. Как вы это можете прокомментировать? Ну, в первую очередь... Умови, якими користуються зараз всі компанії в аеропорту Бориспіль, вони є однаковими. Тобто, насправді, РНР не отримав якісь ексклюзивні умови. Хоча, по факту, він їх хотів. І, насправді, так, як і хоче кожен великий інвестор, який приходить в Україну, більшість з них їм би дуже хотілося отримати ексклюзивні умови, знижки, безкоштовну землю, безкоштовне підключення до мереж, податкові і так далі. Але, насправді, оскільки в нас сьогодні таких стимулів немає, хоча такі стимули, якщо ми, власне, дивилися на наших сусідів, це Польща, Чехія, Румунія, ті країни, з ким ми на сьогодні активно конкуруємо за прихід в Україну нових виробництв, вони мають цілу систему надання такої підтримки, власне, новим заводам для створення нових робочих місць і нових інвестицій. А я от хотів все ж таки уточнити. Ну, є ж план, фінансовий план Борисполя. Він затверджений Кабінетом міністрів. Бориспіль мусить виконувати. А зараз йому підрізає цей план. Ну, він якось повинен переглядатися. Хтось же має враховувати інтереси
підприємства, державного підприємства. Фактично, в окремому випадку аеропорта Бориспіль і аеропорта Львів. Їхні фінансові плани були скориговані, відповідно, коли нова методика тарифів і аеропортових зборів була запроваджена. З іншої сторони, якщо подивитися на аеропорт Львів і аеропорт Бориспіль, фактично це на сьогодні є два найбільші аеропорти в Україні. Ми бачимо, що в Борисполі пасажиропотік тільки за перші півроку виріс на 28%. Що дасть подальшому Ryanair? Ryanair дасть значно більше зростання і темп зростання пасажирів, які будуть літати через аеропорт. Друге, що він дасть аеропорту, іде в аеропорта, є великі ще можливості до отримання додаткового доходу. Це все, що стосується так званих неавіаційних доходів. Де насправді, коли ми подивимося на аналогічні підприємства в інших країнах, то доля, власне, не аеропортових доходів, а це і оренда, це і різного роду там послуги, які пасажири отримують, поки вони знаходяться в аеропорту, вони набагато більші. А говорилося про те, що за Ryanair потягнуться інші лоукости. А ви знаєте про якісь перемовини про це? Можливо, ви приймали участь у цьому? На сьогодні ще є кілька авіакомпаній, які розглядають захід в Україну. Як правило, вони всі, скажімо так, в чому проблема є моєї роботи? Більшість з них поки немає офіційного рішення у них в компанії, рішення їхнього менеджменту, вони всі просто дуже сильно просять, аби ці імена не називали. Дуже хочеться, але не можу. Дуже хочеться, але не можу. Але от буквально минулого тижня лоукостер Fly Dubai збільшив вдвічі кількість рейсів із України і перевів всі свої рейси насправді в аеропорт Бориспіль. І якщо ми подивимося на сам аеропорт, ми ж всі пам'ятаємо, що в нас зараз працює термінал F. Але не працює. F не працює. Але фактично це той термінал, який на сьогодні Бориспіль планує відкривати спеціально для лоукостів. І там буде зосереджено весь персонал і всі необхідні функції, тому що одна із насправді дуже важливих вимог, які ставлять всі лоукостери в Україні, це швидкість обслуговування. Це фактично від зльоту, від посадки і зльотом літака повинно там тривати 20-25 до 30 хвилин. І тому всі служби аеропорта мають працювати дуже швидко, злагоджено, для того, щоб авіакомпанія максимально швидко використовувала свій літак. Термінал F відкриють чи ні? За моєю інформацією, на сьогодні аеропорт розглядає, щоб уже наступного року його починати розконсервовувати. От у мене такий питання. Смотрите, якщо ми візьмемо Ryanair, скажімо, ну, приходить вона в Україну, предположим, аеропорт ожидає, що з-за цього він знизив об'єм цих зборів, да, там, чого-то із-за цього не отримав, як він утверждає. Далі візьмемо другий приклад, достатньо відомий, який недавно пройшов, це компанія H&M. Теж вийшла на Україну. В Україну, скажімо, в Україні дуже сильно всі положительно восприняли ее приход, и, безусловно, скажем так, и Ryanair, и H&M – это своего рода пиар для, скажем, правительства, потому что потребители хорошо воспринимают их выход. Но ведь по факту это не производители, они не платят налог за производство. Мало того, что они не платят налог за производство, по сути, ну, если мы говорим про H&M, да, говорим, они импортеры, они вымывают деньги в страну. Ryanair, и таким образом, это, ну, он не импортер, но он, по крайней мере, как утверждает Борисполь, снижает, из-за него должны были сплачивать приходы. Податки в Ирландии. Да, необходимо было снизить объем доходов, то есть Борисполь потерял из-за выхода Ryanair. Из-за выхода H&M, это мы просто импортируем продукцию, и у нас деньги уходят из страны. Вообще, это все стоит, вся эта овчинка выделки. То есть у меня простой вопрос. Почему это вообще, в принципе, важно? Звичайно, це важливо, тому що якщо далі продовжувати таку логіку, ми повинні, в принципі, обнести себе кордоном, сказати, навіщо ми там купуємо всі з вами там телефон Samsung чи телефон iPhone, який не виробляється в Україні. Давайте ми заборонимо, в принципі, ввезення всієї імпортної якісної продукції в Україну і будемо з вами виробляти там свій велосипед, свій мобільний телефон. Я скажу, що те, що коли ще я працюючи в Міністерстві економіки, ми аналізували всі такі приклади державної підтримки. А 98% це були повний провал. Фактично у нас із таких секторальних підтримок є тільки два сектори, де ця допомога спрацювала. Ну, я зараз не говорю там про сектор космосу, авіації і оборонної, але у таких от цивільних секторах це насправді перший – це виробництво соняшникової олії. Де, якщо пам'ятаєте, колись парламент ввів великі загороджувальні мита на експорт необробленого соняшника, і на сьогодні Україна є
третє місце займає у світі по експорту соняшнику. Другий приклад, де державна підтримка зараз от, власне, починає працювати, це зелена енергетика. Більшість проєктів, там такі були смішні проєкти, що якщо про можливо переформулювати дещо питання таким чином. А чому б не створити такі умови, щоб сюди приходили виробники, і вони щось тут виробляли, а не просто нам продавали свою продукцію, яку вони виробляють деінде? От давайте подивимося зі сторони такого виробника. Адже все-таки, будьмо реалістами, Україна на сьогодні для більшості компаній все ще залишається досить ризикованою країною для інвестицій. Всі великі компанії, які заходили сюди в Україну, починали з торгівлі. Давайте згадаємо перші кроки Cargill в Україні, mm-hmm. це велика аграрна компанія, перші кроки того ж німецького Bayer чи американської Monsanto в Україні. Всі вони починали з постачання сюди там імпортного свого виробленого в інших країнах своєї продукції. Пройшов рік, два, три, компанія зрозуміла, як працює ринок України, компанія мала вже якісь такі надійних тут контрагентів, і після того компанія приймала рішення і починати інвестувати в Україну. Це ми чули про Ашан сьогодні, наприклад, що вони? Знову ж таки, приклад Ашану, приклад Каргіла, так, прийшов торгувати, на сьогодні вже вклав понад 150 мільйонів доларів в велику портову інфраструктуру. Bayer з Monsanto, які починали тут як постачальники того ж насіння, буквально минулого тижня ми відкрили величезний завод на 200 мільйонів доларів інвестицій, який забезпечить своїми потужностями виробничими одну третину загальної потреби насіння в Україні. І він є сьогодні одним з найбільших заводів в Європі. Але, знову ж таки, кожна компанія проходить тут свій шлях, і він є поступовим. Так само Ryanair. Він почне працювати тут в Україні. А далі одна з ідей, які ми обговорювали з керівництвом Ryanair, це, власне, заснувати тут в Україні їхню компанію внутрішню, яка розробляє для Ryanair всі IT-продукти. Угу. Наступний захід – це всередину на перельоти всередині України. Адже в нас на сьогодні є 20 внутрішніх аеропортів. І якщо ми подивимося на з'єднання, а що найстрашніше, на ціни на перельоти між областями, то якщо сьогодні можна полетіти з квитком Ryanair в районі 30 євро до Берліна, то дістатися до Запоріжжя сьогодні коштує приблизно від 5 до 6 тисяч гривень. Ну, для того, щоб це було цікаво Ryanair, потрібно дати їм якусь підтримку, щоб вони зацікавилися, дати гроші. А це ж теж не конкурентно. Жодна із компаній напряму вона не, власне, не вимагає прямих фінансових вливань або якихось дотацій. Але, звичайно, для компанії важливо, щоб аеропорт був належної якості. Якщо ми говоримо про вхід лоукостів всередину країни, то, знову ж таки, важливий рівень аеропортових зборів. Але всі ж компанії розуміють, що чим дешевший буде квиток, тим швидше авіалінії стануть реальними конкурентами при поїздкам чи автомобілями, чи залізнодорожним транспортом. І в результаті ми всі отримуємо і зменшення числа аварій, тому що ми бачимо сьогодні, який в нас жах твориться на дорогах. Угу. І знову ж таки, люди не будуть страждати в наших поїздах, які ми теж тут бачимо яскраві картини того, що особливо влітом робиться в українських поїздах. Якщо квиток, знову ж таки, між Запоріжжям і Києвом стане коштувати там 15 євро, то зрозуміло, що буде набагато більша кількість людей, які будуть літати літаками всередині країни. Я ще... Угу. Скажіть, будь ласка, а чим закінчились переговори з... Вернее, з на коїні стадії, скажімо так, даже, з IKEA і Starbucks? Тобто, я знаю, що ці компанії також ведуть переговори о виході в Україну. Це чим-то похоже, чесно говоря, по уровню шуму на виход Ryanair і H&M по уровню піара. Колись нам сказали, що якщо в Україні з'явиться IKEA і Ryanair, можна сказати, що реформи відбулися. Тобто Ryanair вже є, а IKEA коли так, буде? Так, що з IKEA і Starbucks? Дивіться, тут, до речі, з IKEA хороший приклад в продовження вашого попереднього питання. IKEA зайшла у Польщу. Спочатку IKEA у Польщі працювала в звичайному форматі магазинів, які продавали товари для дому. На сьогодні польські виробники лише для магазинів IKEA по всьому світу експортують товарів, вироблених в Польщі, на 3 мільярди гривень, 3 мільярди доларів в рік. Mm-hmm. Фактично, заходячи спочатку як звичайний рітейлер, далі IKEA зрозуміла, що допомогла
польським виробникам і залучили їх, тому що вони набагато конкурентніші були, ніж європейські. Відповідно, з приходом в IKEA в Україну, аналогічно через рік-два ми побачимо, знову ж таки, на поличках тієї IKEA і в Україні, і в світі дуже багато товарів, вироблених в Україні. І про це ми говорили з IKEA, і IKEA готова буде навіть фінансово підтримувати ті виробництва, які будуть конкурентними по ціні, по якості, але яким необхідно, наприклад, буде там модернізувати обладнання, докупити якийсь новий там станок. Вони працюють дуже вдовго і на таких партнерських відносинах з місцевими виробниками. І тут у нас в нашому там і в деревообробці, і в текстильній промисловості буде великий ринок для нового виробництва. Знаєте, питання IKEA, воно настільки цікаво наших слухачів, що вони просто обірвали тут телефон. То скажіть, будь ласка, коли вони запрацюють і коли можна вже пропонувати їм ті товари? От я вам розказувала недавно про, напевно, одну з найбільших проблем моєї роботи. От почекайте тиждень-два. Тиждень-два? Я не кажу, що за тиждень-два IKEA відкриється, але я там закликаю всіх слухачів наших почекати буквально до тижня, і ми вже будемо мати, я надіюсь, такі приємні новини. А Starbucks? Зі Starbucks'ом трошки важче. В нас вже там в медіапросторі було кілька разів повідомлення, що Starbucks виходить на ринок України. Навіть мер повідомляв. Мер повідомляв, що Starbucks виходить. Потім Starbucks повідомляв, що він не виходить на ринок України. На сьогодні ринок, на сьогодні таких чітких уже сроків і бачень виходу Starbucks в Україну немає. І насправді, якщо подивитися на ринок України, то він є для Starbucks не є таким великим. І продукція Starbucks на українському ринку, виходячи з тієї конкуренції, яка є сьогодні в нас, вона є досить дорогою в цьому випадку для споживача. Тому поки що зі Starbucks ми можемо купувати квиток на Ryanair і летіти десь в найближчий Берлін і пити каву зі Starbucks поки що там. Ну, як на мене, то у нас теж непогана кава, і я не обов'язково. Я вважаю, що наша кава, мені здається, навіть набагато краще. В этом году Украина ожидала, мы говорили об этом, собственно, в новостях, достаточно большие средства получить от приватизации. Я так понимаю, что сама приватизация, она провальна в том числе, потому что с опозданием на 2 месяца проголосовали необходимый закон и подписал его президент позже, чем нужно. В результате, сколько мы в реальности получим от приватизации, почему и на что мы можем в этом смысле надеяться? Закон ми прийняли, Верховна Рада прийняла в січні, плани були дуже амбіційні. На сьогодні із великої приватизації фактично єдиний об'єкт, який є готовий для проведення конкурсу цього року, це є Центренерго. І за умови, що там найближчим часом всі решта рішення, зокрема і про стартову ціну, будуть прийняті урядом, тоді цей об'єкт, власне, буде можливість нормально провести конкурс, власне, в ті оголошені сроки в листопаді. Всі решта об'єкти на сьогодні ще потребують кількомісячної підготовки. Фактично, фонд держмайна вже найняв радників по приватизації 6 великих компаній, і далі проводяться конкурси по вибору компанії решти, але це все час. Фактично, між моментом, коли вибраний радник, до моменту приватизації, в ідеальному світі може пройти 6 місяців, навіть більше. У нас залишається в цій частині мало часу. Скажіть, будь ласка, от так чи ні? Ви взагалі вірите, що Центренерго продадуть цього року і гроші ми отримуємо в грудні, як каже пан Трубаров, чи ні? Я вважаю, що це дуже потрібно зробити ринкові. Не тільки країні, не тільки бюджету з точки зору отримання якихось додаткових доходів. Це, в принципі, потрібно на сьогодні на ринку електричної енергії, який реформується, і без сильних гравців на цьому ринку бажано, щоб з міжнародним досвідом наша реформа і далі там буде буксувати. Добре, а зараз ми мусимо перерватися на невеличку перерву, а потім продовжимо говорити про інвестиції, зокрема про те, як на них впливатимуть наші величезні державні борги. Не перемикайтеся. Вже півроку ми працюємо для вас. Ми знайомимо вас з останніми новинами. Запрошуємо в студію цікавих для вас людей. Висвітлюємо різні точки зору. Але ми, як і ви, прагнемо розвитку. Новий сезон на Радіо НВ. Більше аналітики,
Більше політичних шоу. Більше пізнавальних програм та нові ведучі. Більше цікавих гостей і спілкування з вами. Новий сезон на Радіо НВ. Новий погляд на події в Україні та світі. Радіо НВ. Нове завжди. Радіо НВ. Кажемо те, що знаємо. Вітаю в студії Костянтин Лінчевський. Новини. Президент України Петро Порошенко заявив, що призначення Верховною Радою нового складу Центральної виборчої комісії важливе не тільки для проведення виборів в об'єднаних територіальних громадах, але й для забезпечення чесних виборів президента і парламенту 2019 року. Нагадаємо, що президент України рекомендував 14 кандидатур на 13 місць у ЦВК, а глава українського парламенту Андрій Парубій напередодні казав, що одним з ключових питань Верховної Ради наступного пленарного тижня 18-21 вересня буде оновлення складу Центрвиборчкому. Google заблокував у YouTube платні рекламні ролики про акцію прихильників російського опозиціонера Олексія Навального проти пенсійної реформи в Росії. Рекламодавці повинні діяти відповідно до місцевого законодавства і рекламної політики Google, заявили з цього приводу в компанії. ЦВК Росії вимагав заблокувати рекламу Навального, заявляючи про порушення закону про вибори. Російська та сирійська авіація завдали масованого авіаудару по провінції Ідліб в Сирії, яку ще утримують повстанці. Сирійські спостерігачі за правами людини заявили, що ці обстріли були найпотужнішими від того часу, як уряд президента Сирії Башара Асада пригрозив атакувати регіон місяць тому. Майк Тайсон взяв участь у відкритті фізкультурно-оздоровчого комплексу в Коркіна Челябінської області Росія. На прес-конференції екс-чемпіон світу розповів, кого ж вважає найкращим боксером світу, незалежно від вагової категорії. «Мені подобається український хлопець Василь Ломаченко. Він дуже гарний, в нього чудовий стиль. Ерол Спенс також непоганий, але мені подобається Ломаченко. Він найкращий на даний момент», – сказав Тайсон. Костянтин Лінчевський, служба інформації Радіо НВ. Дізнавайтесь нове. Олег Гавриш та Андрій Юхименко. Гроші вперед. Це програма «Гроші вперед». У нас у гостях керівник Офісу Національної інвестиційної ради при президентові України Юлія Ковалів. І ми з нею говоримо про те, чому в нашу країну не поспішають інвестори. Одна з основних причин – слабая активність інвесторів, макроекономічні проблеми. Ми по уши в долгах, постійно слышим о возможном дефолті. Давайте послушаем сюжет о том, как у нас обстоят дела с госдолгом и рисках, которые нам грозят в следующем году. На початку серпня ситуація з виплатою державних боргів полоскотала нерви представникам українського фінансового ринку, адже в останніх числах липня на рахунках уряду було близько 800 мільйонів доларів. У серпні наша країна повернула 605 мільйонів доларів Міжнародному валютному фонду. У перших числах вересня потрібно було сплатити ще 444 мільйони доларів за купоном облігації зовнішньої позики. Уникнути дефолту вдалося лише завдяки тому, що уряд залучив 725 мільйонів доларів за вкрай невигідними умовами під 9,1 річних. Дешевше нам гроші просто ніхто не дає, каже виконавчий директор Міжнародного фонду Блейзера Олег Устенко. Це був серйозний перший дзвінок зараз. Альтернативи для одалживання средств у України нет. Внешні ринки для неї закриті. Якщо б вона хотіла вийти на внешні ринки заимствования капіталу, должна була б бути готова платити около 10% годовых. І не факт, що змогла б зробити подобного роду розміщення, тому що Україна вже дуже плохой імідж на фінансових ринках. Поганий імідж сформувався через те, що у вересні минулого року Мінфін зміг залучити гроші під 7,4% річних, але тільки тому, що переконав інвесторів у тому, що реформи триватимуть, а МВФ ось-ось надасть нам наступний транш і в країну підуть інвестиції. Але цього не сталося. За словами Устенка, через це за нашою країною закріпилася репутація шулера або гемблера.
Тепер ніхто вже не дасть дешевих грошей, поки МВФ не прийме рішення про наступний транш. З 6 по 19 вересня в Києві працює комісія фонду, яка визначить, чи варто позичати гроші нашій країні. А тим часом нам потрібно вже думати, як знову повертати гроші МВФ. Задача ця важка, але посильна, вважає старший фінансовий аналітик інвестиційної групи ICU Тарас Кутович. До кінця року ще десь близько 600 мільйонів доларів потрібно заплатити саме Міжнародному валютному фонду. Це, в принципі, невелика сума, тим паче, що вона знову ділиться між Мінфіном і Нацбанком. І в Нацбанку ми маємо понад 17 мільярдів доларів золотовалютних резервів, Нацбанк спокійно розрахується, а Мінфін залучив майже 700 мільйонів доларів від приватного розміщення єврооблігацій наприкінці серпня, і загалом його можливості цілком достатні для того, щоб розрахуватися за зовнішнім боргом не тільки МВФ, а й іншими зовнішніми боргами практично до кінця року. Але є ще одна проблема, про яку зараз говорять мало. Та вона може завдати важкого удару українській фінансовій системі, каже виконавчий директор Міжнародного фонду Блейзера Олег Устенко. И все-таки надо не забывать, что есть еще дополнительный очень серьезный фактор риска. В середине сентября должно быть решение высокого лондонского суда по поводу судьбы 3 миллиардов долларов, которые у нас называют долг Януковича. И вот если будет решение, я думаю, что шансы на то, что оно будет не в нашу пользу, достаточно высоки, принято, то это означает, что ситуация станет еще более напряженной по сравнению вот с той серьезнейшей турбулентностью, которую мы сейчас переживаем. Втім, якою б важкою не була ситуація цього року, наступного буде ще важче. У 2019-му спливає час мораторію на зовнішніми виплатами міжнародним кредиторам, про який у 1919 році домовилася тодішній міністр фінансів Наталка Яресько. Ми повинні повертати гроші МВФ та ще й сплачувати за іншими зобов'язаннями, каже старший економіст інвестиційної компанії Dragon Capital Олена Білан. Окрім МВФ, ми маємо купони по єврооблігаціях, і наступного року треба ще погасити ту основну суму боргу за єврооблігації. Наступного року у травні маємо велику виплату за гарантію Сполучених Штатів Америки, це мільярд доларів. Це ще там маленькі кредитні лінії, але так загалом воно набігає десь півмільярду за рік. Загалом же в наступному році припадає пік за виплатами міжнародним кредиторам. Нам потрібно буде повернути близько 7 мільярдів доларів, і це не враховуючи боргів приватного сектору. В уряду зараз залишилося дуже мало простору для маневрів, адже наступний рік може бути з фінансової точки або просто складним, якщо Україна отримує гроші МВФ, або катастрофічним. Да, не радостная, собственно говоря, ситуация. И в этой связи к вам вопрос первый такой. По вашим ощущениям, будет ли выдан кредит Международным валютным фондом? На какой стадии сейчас переговоры? Ну, перше, я добре знаю Олега Устенка, він нас завжди, як це, дуже... Песимист. Песимістично оцінює ситуацію, і от послухавши, власне, ці всі коментарі, всі вони порівняно з тим, що ми всі бачили в 2014-2015 році, це таке велике перебільшення. Тому що згадайте, що у нас говорили на початку цього року, в кінці 2017 року, говорили, що 2018 цей рік перед виборами буде дуже тяжко, ми ніяк не зможемо. Звичайно, що на сьогоднішній день без траншу МВФ фактично буде дуже важко, власне, звести бюджет і профінансувати до кінця року бюджет. Тому, до кінця року, а наступного року? А наступного року так само аналогічно, але тут на сьогодні у нас вже Міністерство фінансів заявляє про те, що вони обговорюють з МВФом вже нову програму, власне, співробітництва, яка почнеться в 2019 році, тому що ця програма вже закінчується на початку 2019 року. Якщо її оцінити, то фактично з нею Україна не вибрала значну кількість тих грошей, які могла отримати. Через те, що наші реформи і виконання вимог МВФ – це не як марафонський біг, де тобі треба дуже довго, спокійно в одному темпі бігти, аби добігти до кінця, а ми чомусь так от виглядає, що ми біжимо ривками. Ми пробігли 100 метрів, задихалися, потім потрібні гроші. Да, потім постояли, відпочили, потім зрозуміло, що треба далі бігти, знов ривком побігли, там задихалися, змучилися і знову чекаємо. Оце приблизно так виглядала, я би так от охарактеризувала нашу співпрацю з МВФом. Я позитивно оцінюю
оцінює насправді там ймовірність позитивного рішення власне борда МВФ по виділенню траншу в Україні. Але крім того, треба також зазначити, що мова йде не лише про МВФ. Разом з МВФ є дуже великий пакет додаткової допомоги. Це і гроші Світового банку, це і, власне, макрофінансова допомога від Європейського Союзу. А це вже великий пул коштів, який, насправді, він закладений був в бюджет. В чому ж зараз проблема була, от, власне, з дефіцитом бюджету? Не в тому, що чи є проблеми, великі проблеми з виконанням дохідної і витратної частини. Є проблема з фінансуванням дефіциту. А бюджет цього року, власне, він закладений з дефіцитом. Так ось, фінансування дефіциту – це запозичення і також там доходи від приватизації. Ні ті фактично станом на сьогодні не виконані в значній мірі. От. А з точки зору інвесторів, от коли інвестори розмовляють з вами або думають про Україну, наскільки на них ось ця інформація сильно впливає? Вони взагалі зважають на те, що МВФ дає гроші чи не дає, і хто зважає? Звичайно, якщо говорити про фінансових інвесторів, це і приватні фонди, які почали вже приїжджати в Україну, хедж-фонди. Насправді, для них, ну, вони теж такі, працюючи глобально, вони, я би їх так охарактеризувала, досить ліниві. А тут є МВФ, на який можна подивитися як певний такий тригер і дуже проста оцінка того, як, яка ситуація, наскільки великі ризики макростабільності в країні. І тому для них, звичайно, МВФ – це є такий базовий показник. Якщо говорити про інший тип інвесторів, таких більше стратегічних і індустрійних інвесторів, то багато з них дивиться набагато більш специфічніше. Якщо це там експортоорієнтована продукція, чи то там обладнання для автомобілебудування, запасні частини, ми бачимо, зараз в Західній Україні виробляють, чи відновлювальна енергетика, де тариф, в принципі, прив'язаний до курсу євро, і особливо девальвація гривні чи велика інфляція всередині країни не впливає на цю бізнес-модель. Чи ми дивимося на аграрний сектор, де так само більше впливає на прийняття там рішень в інвестиції, це взагалі цінова динаміка на глобальних ринках, ніж в Україні. То, звичайно, для цих інвесторів МВФ є важливим, але не ключовим. Але без сумніву, це є таке загальне реноме країни. Це як з одної сторони ми отримуємо позитиви, коли в Україну прийшов Uber, в Україну трошки почав працювати PayPal, в Україні є H&M, в Україну зайшов Ryanair і так далі. Це плюси. А в Україні там затримується, в Україну не приїжджає рік місія МВФ. Це так само аналогічний мінус з точки зору сприйняття. Що схоже на піар або інформаційний фон такий створений? І це ж не тільки інформаційний фонд. Скоріше, звичайно, будь-якому інвестору комфортно працювати в країні, де більш-менш стабільна інфляція, де більш-менш стабільний курс. А для них МВФ – це запорука, власне, такої базової макроекономічної стабільності. Смотрите, почему так мало инвестиций поступило с начала этого года в украинскую экономику, будет к вам вопрос. И, собственно говоря, в чем все-таки главная причина, почему инвестиции тормозятся? Война, недостаточная защита собственности, сильная коррупция. То есть какие причины все же самые важные? Є дві причини, які, навіть три. Перше, це глобальна, яким ми, це причина, яку дуже багато українців, власне, самі собі в лапках допомагають. Це, власне, таке реноме України. Я дуже багато чую останні півроку, от особливо нові компанії, які приїжджають сюди, там фінансові інституції, кажуть, а українці, ви себе не дорекламуєте. У порівнянні з тим, що ми бачимо всередині країни, у порівнянні з тим, що ми читаємо в заголовках преси в Європі, це дві різні, в принципі, країни. І це така базова річ, на яку вони всі радять в першу чергу нам працювати. Тобто, в будь-якому випадку, ти продаєш там якийсь свій товар, ти продаєш там морозиво, велосипед чи телефон, чи ти продаєш країну, все одно це маркетинг. Так ось, з маркетингом нам, про те, що нам говорять зовні, з маркетингом у нас погано. Друга проблема – це насправді судова система. Захист правосуддя і всі оці кейси, які поміж інвесторами, а вони ж між собою спілкуються всюди, про те, як у когось там реєстратори філії якоїсь селищної ради, яка сказала, що вона буде реєстратором в місті Києві і за ніч переписала завод чи там якийсь офісний центр, це, звичайно, дуже сильно лякає. І третє, це питання, яке вже велике, коли ми кажемо про великі інвестиції, звичайно, там меншої міри там заводи там з інвестиціями 20, 30, 40 мільйонів доларів, вони
в регіонах, ви бачите, новини відкриваються. Але скільки таких заводів треба, щоб ми отримали цифру, яка нам всім подобається? 5-6 мільярдів. Їх треба багато. Або ти заводиш в Україну кількох таких великих інвесторів, як колись ми бачили, Арселор заходив в Україну. Але вони всі кажуть, а куди до вас заходити? Ну що ж, це мені нагадує старе прислів'я українське. Вміла готувати, не вміла подавати, знаєте. От, власне, буквально щодо третього пункту, вони кажуть, а куди до вас заходити? Земля у вас заборонена, більшість великих компаній у вас державні заборонені до приватизації, те у вас не можна, те у вас державна монополія. Тобто... Ми сподіваємося, що ваш офіс, він допоможе в цьому, і в нас буде більше інвестицій. Я нагадаю, що у нас була Юлія Ковалів, керівник Офісу Національної Ради інвесторів при президентові України. Дякую вам за те, що прийшли, і сподіваємося, що на останній раз. Дякую вам. Ну що ж, а давайте від України трошки перейдемо до подій на міжнародних ринках капіталу. Які акції варто купувати цього тижня? Чого очікувати на провідних біржах світу? Про це розповість наш експерт, співзасновник First Kyiv Investment Club Іван Компан. Добрий день, дорогі радіослушателі. Що произошло на этой неделе на рынках капитала? Основными темами, которые давлели над рынком, оставались внешняя торговля и ситуация на развивающихся рынках. По внешней торговле инвесторы ждали окончания начавшихся на прошлой неделе переговоров Канады и США о новом торговом соглашении. Ну и, конечно же, инвесторов интересовало, чем закончатся консультации американской администрации о введении тарифов на 200 миллиардов долларов китайского импорта. Никаких судьбоносных заявлений ни по одному, ни по другому вопросу пока не сделано, так что переживания инвесторов по поводу торговой войны остаются по-прежнему в силе. Еще одним важным фактором была ситуация на развивающихся рынках. Ситуация не становится лучше, индекс падает уже 6 дней подряд и в четверг даже залез в зону медвежьего рынка, официально снизившись на 20% в сравнении с пиком, который был достигнут в январе этого года. Основная проблема – это огромный долг развивающихся рынков, который деноминирован в долларах, в том числе это касается и Украины, и все это на фоне укрепляющейся американской валюты. По разным оценкам, общий объем долга, он вырос с 2,8 триллиона до 6,5 триллионов, и пока у всех на слуху лишь Турция и Аргентина, но это не так страшно, эти две экономики составляют лишь 2% мировой экономики, но потихоньку подтягиваются Индонезия и Индия, где девальвируют валюты, ну и, конечно, последнее слово будет за Китаем. Китай – это 16% мировой экономики, и половина всего долго развивающихся рынков находится как раз у Китая. И все это, честно говоря, напоминает азиатский кризис 97-98 годов. Что касается развитых рынков, то еще одной движущей силой на этой неделе были технологические компании, которые оказались глубоко в красной зоне, они теряли в цене. Этому поспособствовали и слушания в Конгрессе, где руководство Facebook и Twitter рассказывало о манипуляции с данными. Ничего нового, судьбоносного сказано не было, но сам факт слушаний, сам факт свидетельствования перед Конгрессом, он не способствует инвестиционной привлекательности этих компаний. Чего нам ожидать на следующей неделе? Скорее всего, главными катализаторами и основными темами, которые будут интересовать инвесторов, это по-прежнему внешняя торговля и, конечно же, развивающиеся рынки, где ситуация становится все хуже и хуже, прогнозы все мрачнее. С другой стороны, чем быстрее разразится полномасштабный кризис, о котором все уже столько говорят и давно говорят, тем, наверное, лучше, потому что, во-первых, рано или поздно он должен случиться, а скорейшее его наступление только избавит нас от неопределенности и создаст отличные возможности для новых заработков. Це була програма «Гроші уперед». На все добре і до зустрічі наступної суботи о 17:00. Хай вам щастить не лише в бізнесі. Олексій Зарахович. 7 днів. 8 вересня, починаючи з 1966 року, з ініціативи ЮНЕСКО відзначається Міжнародний день грамотності. Головна мета – активізувати зусилля світової спільноти щодо поширення грамотності. Дійсно, в світі близько мільярда людей не вміють ні читати, ні писати. Більшість з них позбавлені можливості вчитись. Втім, чимала частина безграмотних або малограмотних людей є такими з власної вини, оскільки не бачать сенсу в освіті. Що ж,
Знання і справді вимагають зусиль. Премудрості читання і письма на те й премудрості, що осягати їх потрібно з ретельністю, трепетом і смиренністю, наставляли в середньовічних школах Європи. Писати вчилися на вощених дерев'яних табличках за допомогою металевої палички стило. На ледачих чекали карцери побої, що супроводжувалися розповіддю про демона на ім'я Прискіпливий, який щоранку приносить в пекло повний мішок букв, загублених учнями. У 14 сторіччі різки і палиці змінив батіг, але незмінним. І століття в століття залишався підручник граматики з назвою, що нічого спільного з граматикою не мала. «Берегиня спини».